Спасибо большое. Но прежде всего я хотел бы обратиться к выступающему, который называет Лукашенко батькой. Может быть, он ему батька, но он нам, белорусам, абсолютно никакой не батька. Это человек, который совершает массовые преступления и репрессии в 21 веке. Это необходимо понять и принять, и задать себе вопрос. Хотите ли вы, чтобы у вас был такой президент? Хотите, чтобы у вас был такой руководитель? Мы, белорусы, не хотим. Человек уже столько людей отправил на смерть, начиная с конца 90-х. Особенно в прошлом году, сколько людей было застрелено на улицах Минска. То, что он признается фактически, что если бы он знал, что террорист, но он бы посадил самолет, это фактически он дает показания, что это именно и была спецоперация служб КГБ, для того, чтобы показать на примере Романа Протасевича, что он достанет каждого. И это логическая цель. Посмотрите, в феврале глава КГБ Тертель, генерал, публично на всех телеканалах, на так называемом собрании всебелорусском говорит: опыт наших спецслужб показывает, мы найдем и накажем каждого, неважно, где они находятся. 3 недели назад замминистра внутренних дел Карпенков, который, кстати, единственный разбил витрину в Минске при протестах, что протестующие ни одной витрины не разбили, а он разбил в одном из минских кафе, говорит публично, что мы будем уничтожать их за рубежом так, как Бен Ладена. То есть он прямо заявляет о готовности совершать международные акты терроризма за рубежом. Лукашенко говорил и ранее: мы достанем и найдем каждого. И он это сделал на примере Романа Протасевича. Это операция, санкционированная Лукашенко. Он ввел в боевую готовность силы противовоздушной обороны. Он сам в этом признается. То есть он был готов сбивать этот самолет. Вы понимаете, что человек находится в неуравновешенном психологическом состоянии, психическом состоянии. И от этого идут проецирования всех его последующих действий. Так что для вас он батька, для нас он никакой не батька. Это человек, который международный террорист. И он должен быть наказан в соответствии с уголовным законодательством. Так, Дмитрий Кулеба, пожалуйста, к микрофону. Вот. Украинская реакция руководства Украины в этот раз была мгновенной в сравнении там с другими всякими вещами, которые происходят в мире. Вот почему такая мощная реакция и в чем она заключается? Дійсно, ніхто не вагався. Всі рішення, яке було ухвалене ще до того, як в Європейському Союзі було ухвалені подібні теж колективні рішення, воно було дуже виваженим і продуманим. Ми з паном Олексієм були на цій нараді у президента, де були всі ключові міністри для розгляду цієї ситуації. І ми ніколи не шукаємо самі конфлікту. Але коли червоні лінії перетинаються, ми завжди діємо дуже швидко. І, власне, тому з цієї наради ми вийшли з чітким, продуманим рішенням, яке було одразу анонсоване, і ми будемо його дотримуватися. То есть главное решение – это закрыть небо. Могу я закончить и апеллировать к министру? Можете апеллировать к министру. Спасибо. Да, только единственное, давайте мы… суть решения. Суть, конечно. Суть. Вот люди должны понять суть решения. Пане Дмитро… Это вы будете объяснять или министр? Я надеюсь, что министр объяснит. Ну вот я и хочу, чтобы Я министр надеюсь, что объяснил. я как раз, я могу пане министра обратиться. Если Савику не нравится пане Дмитро, то скажу пане министр. Пане міністр, не можна бути більшим католиком, ніж Папа Римський, це загальновідома істина. Євросоюз висловив стурбованість. НАТО высказала обеспокоенность. Все ждут завершения расследования ИКАО. Жестко выступила Прибалты, Польша и абсолютно неожиданно мы. Конфликт не украинско-белорусский, а конфликт между ЕС и Белоруссией. Смотрите, я за то, чтобы виновные были наказаны. Я за то, чтобы все результаты, которые установит расследование международное, привело к ответственности тех, кто это сделал. Теперь у меня вопрос. Вследствие ваших, я считаю, необдуманных решений страдают украинцы. Они уже не смогут использовать белорусские аэропорты для поездок в Россию, а это миллионные у нас эшелоны.
Сегодня, вместо того, чтобы использовать ситуацию и оставить эшелоны в Украине, чтобы белорусский транзит развернулся на Украину, что принесло бы экономические выгоды Украине, вы фактически закрываете эту возможность. Мы уже имеем негативные последствия лицензирования на отдельные товары украинские, которые экспортируются исключительно в Белоруссию. И мы слышали о возможных санкциях. Скажите мне, почему пока не определилась НАТО окончательно, пока не определился Евросоюз, определилась Украина, которая в этом конфликте вторична или даже третична, а за закрытие воздушного пространства заплатят украинцы и своим временем, облетая теперь еще и Белоруссию, и полмира, и своими деньгами, когда будут платить больше? Пане Несторе, ну можливо для вас Україна може бути вторинною чи третинною. Для мене Україна завжди первинна. І Так думаєте про українців? я вас не перебивав, і ви мене теж не будете перебивати. І для мене інтерес України завжди на першому місці. Друге, ви сказали неправду, стверджуючи, що в НАТО, в ЄС висловили лише занепокоєння, тому що ввечері того ж дня, коли Україна ухвалила своє рішення, на саміті Європейського Союзу було погоджено заклик до всіх держав-членів зупинити авіасполучення. По-третє, Україна не повинна постійно йти в фарватері чиїхось рішень. Ми маємо завжди право ухвалити своє рішення і бути першими в ухваленні цього рішення. Наступне. Білорусь – це не щось чуже і віддалене. Це відбувається у нас під боком. Це білоруський народ, який є абсолютно дружнім до нашого народу. Я думаю, в цьому ми з вами будемо єдиної думки. І ситуація дуже проста. Якщо сусід в квартирі, от ви живете, в сусідній квартирі сусід когось вбиває, і ви чуєте ці крики, ви розумієте, що там відбувається. Якщо ви в цій ситуації дозволите собі сидіти і нічого не робити, то, я думаю, у нас різні погляди на життя. Я переконаний, що ви би вжили заходів для того, щоб зупинити цю людину. Наступне. Те, що сталося в повітряному просторі над Білоруссю, це стосується всіх. Тому що є певний набір священних правил в міжнародному праві. Це правила, зокрема, безпеки міжнародної авіації. На жаль, ми дуже добре знаємо, що будь-яка дрібниця може призвести до трагедії, і до будь-яке порушення мінімальних правил може призвести до масової трагедії. Україна цей досвід має. Росія збила MH17 над нами, над нашою територією. Іран збив український літак. Ми всі це знаємо. Будь-яке найменше порушення прав. Зараз, якщо дати Олександрові Лукашенку, якщо спустити йому це з рук, то що він зробить наступне? Він піде далі, він порушить ще якісь правила, які не можна порушувати за будь-яких обставин. І останнє, щодо бізнесу, щодо української економіки. Ми безумовно прораховували, що Білорусь захоче зробити щось у відповідь. І ми готові були до цього сценарію. І тому я хочу сказати, скористатися цим ефіром, що будь-яка українська компанія, яка постраждає від білоруських санкцій, має одразу звернутися до Міністерства закордонних справ. І ми разом з торговельним представником України знайдемо і докладемо всіх зусиль для того, щоб знайти цій компанії альтернативний ринок продажу її товарів. Останнє. Білорусь... Он противоречит сам себе. Його цитату я ще секундочку. Останнє. Це дуже складна ситуація з Білоруссю. Там дуже багато факторів. Там є політика, там є безпека, там є економіка, там є права людини. І не можна вирішувати чи ставитися до цієї ситуації лише акцентуючись на одному елементі. Я извиняюсь, пане Дмитро, вы сами себе противоречите, я коротко. Вы же несколько месяцев назад, когда вас призывали принять санкции в отношении Белоруссии экономические, после разгона 100-тысячных митингующих, а их там действительно было много, и люди им сочувствовали, ваша цитата: это не в интересах Украины сегодня вводить экономические санкции. То есть, когда
сотни тысяч человек Мы разгоняли. понимаем ваш вопрос. Это нормально? А когда из-за посадки одного самолета вы ставите под угрозу благополучие людей? И последний пример. Почему Турция оставила демонстративно открытый простор для них, чтобы они через Турцию летали по всему свету? Почему Турция, которая член НАТО, которая немножко ближе к Европе, чем Украина, себе не позволила ущемить экономические интересы, прагматичные национальные интересы, они их защищают, а вы сегодня подставили под удар жизнь українців своїм необдуманим рішенням. Життя українців ставлять під удар ті, хто вважає, що потрібно закрити очі на те, що дозволяє Турція, собі чому не білоруська закриває? влада. Пане Нестор, ви досвідчена, мудра людина, не перебивайте мене. Друге, я собі ніколи не протирічу. Ну, можливо, але в приватному житті, на роботі ніколи я собі не протирічу. Ми жодних санкцій економічних проти Білорусі не застосовували. Ми використовували інші інструменти тиску на Білорусь. Це Білорусь вирішила застосувати механізм індивідуальних санкцій. Я поясню, що це таке. Індивідуальна санкція – це насамперед політичний сигнал. Тому що вона може бути застосована до конкретної компанії, а може бути не застосована. І тому я й кажу, що якщо хоч одна компанія постраждає, ми будемо її захищати. Останнє. От сидить пан Яценюк. Ви пам'ятаєте, коли Росія скористалася системою Інтерполу і спробувала перешкодити вам в'їзд в одну з країн, завдяки тому, що у вас був дипломатичний паспорт, тоді цей процес з вас вдалося забезпечити вам вільний проїзд. Якщо ми зараз дозволимо Лукашенку саджати літаки, тому що на борту хтось не той, завтра в Київ, з Києва в Вільнюс летітиме якийсь герой української війни проти російської агресії. І так само вони посадять цей літак і скажуть, ну що, один раз вдалося, ще раз зробили. Тобто це дуже комплексна ситуація. Але економічні інтереси України, безумовно, мають жорстко і принципово бути захищені. Приклад Туреччини, поясніть, будь Подождите, ласка. подождите, Нестор Иванович, хватит. Турцию пусть объяснит. вы Это только принципиально. Немає війни з Член Російською НАТО, Федерацією. извините, член НАТО Туреччина заблокировала немає війни резкое з решение Російською НАТО. Федерацією. Объясните позицию Да. Турции. А почему Не министр... дайте ему съехать с темы, Ирина, Нестор пожалуйста. Иванович, вы скажите мне лучше, почему Турция Пане министр, ближе... я настаиваю. Прокомментируйте позицию Турции, члена НАТО, Зачем? которая заблокировала жесткую позицию НАТО по санкциям по Беларуси. Сядьте, Будь заспокойтеся. ласка. Дякую. Только вы мне ответьте, почему Турция ближе к Европе, чем Мне Украина? интересует мнение Я думаю, що ми министра маємо проявити иностранных дел. повагу до ведучого, ви дайте відповідь на його Ні, запитання, після цього я повага відповім. це не... Коли Це у нас він не розуміє. представники українського парламенту не знають, що Росія і Білорусь сьогодні є союзна держава. Коли абсолютно в даному випадку у нас є консолідована позиція, в даному випадку з владою, в тому, що сьогодні, якби не були прийняті ці швидкі рішення, під загрозою якраз ставляться життя українців. І ми, як тільки трапилося, зараз я поясню, як тільки трапився цей інцидент, який весь світ назвав міжнародним терористом, викраденням літака, стало очевидно, що ми так само звернулися до уряду про необхідність швидких рішень, які уряд і прийняв, в тому числі щодо міжнародного сполучення. Арсенію Петровичу заборонено в'їзд в Російську Федерацію в Білорусь. Я двічі так само було мені заборонено в'їзд в Білорусь. Перший раз в 2000 році, коли я зняла як журналіст тоді, це ще дуже важливо, Савік, зняла як журналіст матеріал про вибори Лукашенка, і ми розказали про всіх, кого він посадив тоді, 20 років тому, і всіх, хто зник безвісти, і досі його не знайшли. І другий раз під час уже Мінського процесу, коли таким чином Росія намагалася викреслювати непотрібних їй переговорників, забороняючи в'їзд в Білорусь. Сьогодні дійсно у нас немає жодної гарантії, що Мінськ не буде садити українські літаки з нашими героями АТО, з нашими політичними діячами, тим самим ризикуючи величезними сьогодні життями людей. Тому всі ці рішення дуже правильні. Але це недостатньо. І в мене конкретно зараз запитання до пана Дмитра. Що ми будемо робити з Мінським майданчиком? Очевидно, що 7 років тому, коли Україна тоді приймала рішення відносно переговорчого майданчика, світ так само переживав, намагався зробити Білорусь більш демократичною і протягли тоді Лукашенку руку таку допомоги, щоб відтягти його від Путіна до цивілізованого світу. Він цей іспит провалив.
рік тому під час недемократичних виборів. І очевидно, що сьогодні Україна вже не може повертатися до Мінська для того, щоб там проводити наші гуманітарні переговори в рамках тристоронньої контактної групи. Чи розглядає влада вже сьогодні майданчик, щоб ми потім не зіштовхнулися з ситуацією, як зараз, коли рік пройшов без наших поглядів на товарозамінення економічне, що ми будемо робити з тристоронньою контактною групою? Де вона буде проходити? Мінськ, очевидно, має бути просто закритий як майданчик. Це безперспективно. Наразі немає ані технічних, ані логістичних, ані політичних умов для того, щоб з'їжджатися в Мінськ і знову вести перемовини. Це питання взагалі зараз не стоїть на порядку денному з однієї простої причини, тому що всі засідання відбуваються онлайн. Тому зараз я взагалі не бачу навіть гіпотетичного сценарію, щоб можна було знову їхати до Мінська. І я не підтримую ідею продовження цих перемовин саме в Мінську. Я думаю, що найближчим часом це питання просто не потребуватиме вирішення. Тепер, пане Несторе, можна зараз знайти ще багато країн, що той ухвалив це, той ухвалив це. У нас Білорусь найближчий сусід, це по-перше. Ми дбаємо про долю цього народу, тому що нам потрібна безпечна, стабільна Білорусь. Туреччина ухвалила таке рішення, ми ухвалили таке рішення. Чому ви там розказуєте, хто ближче, хто далі? У нас є свої інтереси в Білорусі, і ми їх будемо захищати. І Україна, до речі, не втрачатиме гроші від цього нашого рішення. Тому що ті літаки, які летітимуть в обхід України, вони платитимуть українському аероруху за проліт. І ми зможемо за рахунок цього збільшити прибутки української держави. Давайте комплексно дивитися на це питання. Дякую. Пане міністре, у нас закритий простір з Росією. Летіти нікуди, облітаючи Білорусію, тому що прямо в Росію будемо втиратися. Можете воздержаться? Не, просто я сомневаюсь, что у господина министра хорошее познание географии. Облетая Белоруссию, через Украину упрутся в Россию. Я против... Савик, я заканчиваю. Есть... Да, ну реально, ну есть хоть какой-то момент корректности. Демократических сил, министра иностранных дел Украины за ту солидарность и реальную поддержку с белорусами, которых сегодня диктатор уничтожает в нашей стране. И спасибо большое братней Украине. А вы думаете, что вот в одной квартире будут убивать соседа, а вы ГПК будете танцевать, уважаемые? Ну танцуйте ГПК. И думаете, белорусы вам после этого будут признательны и благодарны? Наживаться на чужом горе, это всегда выходит боком. Просто запомните это. Так что спасибо большое официальному Киеву, президенту и правительству Украины за то, что оно действует. От імені демократичних. Вам дуже дякуємо за те, що ви правильно звернули увагу, що він ніякий не батька.